Військова підготовка для медиків, студентів та фармацевтів. У Раді пропонують відновити обов'язкову військову підготовку для даних спеціальностей. Як вважаєте, чи ефективне це рішення? Дуже вважаю ефективним. Ви Це знаєте, я не можу це сказати, бо ми далекі від цього. це мало бути ще тоді, коли це прикрили трошечки так. Це було б дуже для нашої країни шикарно, і молодь має допомагати Україні, особливо медики. А свою думку пишіть в коментарях.